Біфрен, заспокойся і працюй. Разом переможемо. Сейчас мы будем готовить сырные вафли с тартаром из копченого лосося. Ніка Білоцерківська – одна із найвідоміших російських фудблогерок. Народилася в Одесі, але більшу частину життя прожила у Петербурзі. Останні 10 років Білоцерківська мешкає на півдні Франції. Вона авторка 5 кулінарних книг. Веде блог в інстаграмі, має власну кулінарну школу. Та з улюблениці світської Москви Ніка вмить перетворилася на ворога народу. Коли 24 лютого Росія напала на Україну, Ніка одна з перших і небагатьох росіян висловила свою позицію і назвала речі своїми іменами. Я вважаю цю спецоперацію загарбницькою війною з суверенною державою. На відміну від більшості своїх колег, яких вистачили на один пост з голубом миру чи чорним квадратом, Білоцерківська продовжувала говорити про те, що відбувається в Україні, і відкрито засуджувати діяльність Путіна. Він справді з ненавистю до свободи та одержимістю імперських ідей вважає, що Україна – це не держава, а так, шорсткий відрізок дороги на його шляху у вічність. І її можна стерти одним своїм імперським диханням. І він, правда, не розуміє, що знищити Україну неможливо. Весь світ зараз став Україною. Та за такі слова Білоцерківській пред'явили. У березні цього року проти неї порушили першу на Росії кримінальну справу про фейки щодо дій армії РФ. За таке за грати можна сісти аж на 15 років. Та для жінки бути першою виявилося більше визнання, аніж покаранням. Вона красномовно написала в соцмережах. Мене офіційно визнали порядною людиною. Білоцерківська продовжувала висловлюватись у себе в постах, збирати з сестрою гроші для одеської ініціативи, підтримувати українців, допомагати біженцям. Фудблогерка навіть прихистила у себе у Франції свою подругу, українську співачку Олю Полякову. За ексклюзивом на лазурне узбережжя до них навіть прилетіла Ксенія Собчак. Де би ми сьогодні, українці, не знаходились, ми хочемо тільки одного. Мы хотим вернуться домой. И это единственное, что меня держит, что обязательно мы вернемся домой. Ніка Білоцерківська і надалі продовжувала допомагати і різко висловлюватись. Тож на Росії вирішили вжити жорсткіших заходів і заарештувати російське майно фудблогерки. Російські ЗМІ пишуть, що частину майна жінка все-таки встигла переписати на рідних і друзів. Та на Росію Ніка повертатись не збирається. І такі реверанси на свою адресу сприймає навіть з гумором. Я не здивуюся, якщо дізнаюсь через 2 місяці, що вже відсиділа, випущена під заставу за хорошу поведінку і навіть отримала грамоту від начальства СІЗО за перше місце на конкурсі «Найкращий ув'язнений помічник на кухні». Днями у Білоцерківської був день народження, і Оля Полякова попросила для подруги особливий подарунок. В день народження цієї сміливої жінки я хочу звернутися до нашого президента Володимира Зеленського і попросити найкращий подарунок у світі – українське громадянство для Білоцерківської Вероніки. Та попри підтримку України, українські підписники Полякової прийшли в коментарі з обуренням. Мовляв, не хочуть, аби росіяни отримували українське громадянство. Сама ж Ніка просить оліних підписників не нервувати. Дорогі ті, хто переживають за моє громадянство, коментатори, не нервуйте, його я можу отримати на абсолютно законних підставах і навіть у спрощеному порядку. За правом народження в Одесі і тому, що у мене там же мешкає частина моєї родини. Не витрачайте нерви, я нічого ні в кого не прошу. Ймовірно, російська глава у житті Білоцерківської, якщо не добігла кінця, то точно доживає останні хвилини. Та судячи з діяльності Ніки, вона тільки рада цьому. Адже їй соромно мати хоч якесь відношення до держави-вбивці.